дуже оптимістичні пішли такі новини, не що не було погано, а раптом стало все добре. Ну, дивіться, щодавно було призначено нове керівництво. З одного боку, зрозуміло, що нове керівництво, воно повинно показувати свою діяльність, що воно, ну, не дарма їх призначили, і так і правильно. І я, і вони кажуть сьогодні, що вони не забезпечені вже електростанцією. А вони заключили контракти, у них є необхідний обсяг, уже вугілля йде і так далі, і вони встигнуть забезпечити той необхідний рівень для того, щоб пройшли, стало осінньо-зимовий максимум. Я думаю, що контракти є, обсяг є. Єдине питання, зможуть ли вони платити за це вугілля. Ну, якщо вони так впевнено кажуть, то значить, що